У неділю, 10 квітня, до вашої уваги медичний журнал. Передача для тих, хто прагне бути здоровим та цікавиться новинами медицини. Із цього випуску ви дізнаєтесь, чим відрізняється медична допомога від послуги і в яких випадках пацієнтам центрів первинної медико-санітарної допомоги за послуги доводиться платити. Що таке атопічний дерматит і як контролювати хворобу? Допомогти може кожен. Сім'я Мартинюк з Маневицького району просить коштів на лікування маленької донечки. Дивіться медичний журнал о 10:25 та 18:30.